Ініціатори третього майдану в Києві акцію згорнули. Простояли намети в центрі столиці усі вихідні. Сьогодні їх прибрали комунальники. Як розходилися люди та чого хотіли? Далі розкаже Олексій Гоман. Ще вчора на Майдані Незалежності стояло 7 наметів. Зараз один, решту прибрали комунальники. В організації «Революційні праві сили», які називають себе ініціаторами зібрання, розповідають, вирішили залишити Майдан. Ми прийшли до виводу, що в силу відсутності ресурсів, тримати там людей нецелесообразно, ми вже не раз говорили, що нам ніхто не дає денег, нас ніхто не проплачує, тому у нас немає можливості постійно снабжати людей там дровами, їдою, строїти палатки. Представники різних батальйонів та учасники АТО заявили, хто такі революційні праві сили та хто за ними стоїть, їм невідомо. Наголошують, організованих груп, які приїхали конкретно від добровольчих, військових або міліцейських підрозділів, на Майдані нема і не було. Якщо вони діють, они должны об этом заявлять, что они действуют как частные лица, должны снять шевроны своих батальонов. Мы не имеем ни морального права, никакого желания участвовать в антиконституционных каких-то действиях. У правому секторі повідомляють, жодного стосунку до революційних правих сил теж не мають. Вони взагалі були в правому секторі, але це було 2 роки тому. І одразу після закінчення революції, в березні 2014 року, вони всі були виключені з правого сектору за дискредитацію революційного руху. Надвечір біля намету на Майдані Незалежності близько 50 людей. Уранці між пікетувальниками і бійцями полку «Азов» виникла сутичка. Поліцейські затримали найактивніших, але пізніше всіх відпустили. Кримінальне провадження не відкривали. Люди на Майдані кажуть, іти не збираються. Влада хоче доказати, що тут зібралися одні алкоголіки, що тут зібралися одні такі уроди. А я просто киян, обикновенна, роботаюча киян. Зачем вам мутити? Вулиця яка? Ваша? Я розумію. Я показую. Не треба паспорт. А що треба? Розкажіть. Як Майдан був, пішов з Майдану, контрольна функція була узурпована урядом і владою. Це недопустимо, показала практика. Контрольна функція має залишатися на Майдані. Поки ми стоїмо, поки й буде, до нас будуть прислухатися. У неділю представники революційних правих сил встановили на Майдані Незалежності намети, закликаючи розпочати третій Майдан і відправити президента і уряд у відставку. Олексій Гоман, Валентина Бречко. Новини на Першому.